29 травня 1187 день анексії Криму. В ефірі «Заман». Я Єлизавета Цареградська. Доброго ранку. Кримські татари Стамбула зібралися на вечірньому розговінні іфтарі. Організатори намагались зібрати і познайомити між собою якомога більше кримських татар, які знаходяться далеко від батьківщини. На іфтар прийшло близько 100 чоловік, половина з яких були кримсько-татарські студенти, які навчаються в Стамбулі. Подібні заходи проводяться не часто, тому гості раді нагоді поспілкуватися. Я хочу висловити подяку організаторам сьогоднішнього іфтара. Я дуже щасливий і пишаюсь тим, що сьогодні була можливість зібратися з кримськими татарами. Це дуже важливо, коли знаходимося вдалі від батьківщини. Іфтар важливий тим, що ми поділяємо їжу з іншими людьми. Ми знайомимось з людьми, поділяємо з людьми прекрасні сторони ісламу. Сьогоднішній іфтар пройшов чудово, нам дуже сподобалось. Всі зібралися, ми прийшли з сім'єю, діти бігають, грають, познайомилися між собою. Все пройшло відмінно. Напевно, ми змогли зібрати стільки людей за такий короткий час, тому що як тільки вчора прийшла думка про проведення іфтара, ми направили всю свою енергію на організацію. І ця наша енергія об'єднала всіх цих людей. Ми дуже раді. В один момент ми переживали про те, чи прийде стільки людей. Ми щасливі. Я вітаю весь наш народ з місяцем Рамазан. Бажаю, щоб всі об'єдналися навколо нашої релігії і культури. Дружині фігуранта севастопольської справи Хізбут Тахрір Ферата Сейфулаєва і Ельзарі Сейфулаєвій перешкоджають спілкуванні з чоловіком, повідомляє Кримсос. Ельзара розповіла, що з початку травня вона замовляє розмову, але зв'язок для спілкування з чоловіком їй не надають. Останній раз подружжю вдалося поспілкуватися 28 квітня. С мая месяца я не могу общаться, я заказываю связь, но нам связь не предоставляют. То есть 15 минут нашего времени проходит, на экране появляется другой человек, который, видимо, тоже хочет связаться со своими родственниками. Он видит меня, он от меня в шоке, я вижу его, я удивлена. То есть уже практически месяц нету никаких известий. Площу Свободи в Севастополі заповнили незадоволені мешканці міста. Вони вимагали скасування проєкту генплану і відкликати всі позови уряду Севастополя до громадян зі спірних земельних ділянок. Мітингувальники прийняли резолюцію про недовіру законодавчим зборам міста і місцевим судам. Я считаю, что этот генеральный план – это саботаж центральной власти в преддверии выборов. Так и передайте всем. Против плана, потому что нарушаются все наши права, и никто нас их не отстоит, если мы сами не выйдем. У людей все законно, как правило, подавляющее большинство, давным-давно, много лет. А сейчас хотят сносить и так далее, и так далее. Творимо українську культуру разом. Під таким гаслом в Києві відбувся мегамарш у вишиванках. Марш приурочили до Дня Києва. В заході взяли участі поети, танцівники та музиканти. За оцінками організаторів, це близько 2000 людей. Свято відкрили виконанням державного гімну України. Першочергова мета – це популяризація українського одягу, вишиванки, взагалі всього українського. Як ви, наприклад, чуєте, тут українська музика грає. Зараз знову-таки мета маршу – об'єднати українців. Мені не байдуже Україна, не байдуже культура українська. Я вірю, що саме через культуру можна відновити Україну. І я дуже рада, що сьогодні тут зібрались люди. 25-й благодійний пробіг під каштанами відбувся у Києві. Стати учасником можна було через реєстрацію пожертву. Це 250 гривень для спортсменів та 150 для тих, хто такої категорії не має. Наші журналісти дізналися, як пройшов пробіг і на що підуть гроші. У благодійному пробігу взяли участь більше 10 тисяч учасників. Гроші, зібрані зі стартових внесків, передадуть Центру дитячої кардіології та кардіохірургії Міністерства охорони здоров'я України. Вони стануть частиною суми, необхідної для покупки діагностичної апаратури для обстеження дітей.
В этом году у нас большой праздник. Мы празднуем 25-й юбилей пробега под каштанами. И вообще само это событие, то, что мы 25 лет проводим такое мероприятие, мне кажется, очень важно. Это было первое массовое благотворительное мероприятие в Украине. И сегодня оно самое массовое. Найменшому учаснику забігу 2 місяці. Для цієї вікової категорії був окремий дитячий пробіг в ходунках. Саме він розпочав програму змагань. Маленькі спортсмени здолали 10 метрів на головній сцені. Усіх учасників нагородили подарунками, 3 переможців отримали ще й медалі. Думали на ходунки, але, в принципі, він уже може сам бігати, тому вирішили більш старшу категорію піти. І як успіхи? Ну, біг сам, подобалось, посміхався. Прийшли підтримати благодійний цей забіг. Також просто провести добрий час, показати приклад дітям, що можна так приймати участь в таких гарних заходах. І дякуємо організаторам. Далі був старт для дітей до 15 років. Потім стартували спортсмени. Найкращий час – 14 хвилин. Потім забіг мужніх. Учасники спортсмени на візках. Останнім стартував благодійний забіг, учасниками якого стали люди без професійної підготовки, а також команди. Усі спортсмени долали дистанцію 4900 метрів. Віктор Пономарьов, Едем Сідалієв, Заман, АТР. На цю годину це все. На телеглядачів каналу вже чекають Гульсум Халілова та Лідія Полянська у програмі «Уян Халкем-Уян». Дивитися наш канал ви можете, придбавши підписку на сайті АТР. Ваша підтримка важлива для нас. Наступний випуск новин о 8 годині. Залишайтеся з АТР.